громади. Це голос кожного, що має бути почутим. Підходь до відкритого мікрофона та зроби так, щоб кожен почув голос твоєї громади. Много чего должна она сделать, эта влада. Ну, по крайней мере, ну, хотя бы в соответствие привести цены на медицинские услуги и доходы граждан Украины. Медицина оставляет желать лучшего. Конечно, коррупция везде и всюду. И вообще медицина непонятно на кого рассчитана, на какие средства у населения. Потому что кругом везде и всюду нужно заплатить. И, ну, и благотворительность это как бы называется, но это далеко не благотворительность, а просто вымогательство. В этом плане, конечно, работать надо. Нужно, если выделение средств, чтобы средства выделяли, медицину да и поддерживали. У нас має бути безкоштовне медичне обслуговування в місті. У нас мають бути фахівці високого класу. Їх треба навчати, і у нас має бути обладнання в медичних закладах, яке буде давати стопроцентну якісну інформацію про наш стан здоров'я. Це і аналізи, це і рентгени, це і якісь там УЗІ і таке інше. Це справа влади, я вважаю. Влада повинна квартири давати, зарплату нормальну давати, беспокоїтися о їх дітях, хто приїхав сюди. У нас наших врачів практично немає в місті. Всі старі вже на пенсії, всі молодих, я не знаю, хто у нас молодий. Медичний персонал за це все відповідає. Ну і, звісно, руководство больниці, а наша городська влада до цього, вони фінансуються, там вже завісить вже від медперсоналу, як вони будуть обслуговувати. В першу чергу влада, так як вона буде требувати, вимагати, так вони будуть працювати, я так думаю. Голова має бути відповідальним. Якщо лікарі будуть у нас отримувати адекватну винагороду за свою працю, я думаю, що вони теж будуть ставитися трохи інакше до свого діла. А це теж залежить від того, який місцевий бюджет і як, наскільки виділяється коштів на це. Звісно, від головного врача багато залежить, але і влада, звісно, повинна допомагати. Тому що головний врач без грошей нічого не зробить, якщо йому не буде ніяких субвенцій, ніяких там доходів від держави. Поэтому рассчитывать только на то, что, допустим, благотворительность какая-то от людей будет, и то, если бы она шла вся через кассу. Надо там менять, начиная сверху, и чтобы именно вот людина, яка турбується в самом деле за людей, а не тільки за себе. В первую очередь это доктор, а потом все остальные. А доктором есть главный врач, заведующий поликлиники, больницы. Это они должны направить врача на правильное русло, как он должен работать. А чтобы работал врач нормально, и, наверное, зарплата должна быть соответствующей.